Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 15 хвилин тому пролунав вибух під водою в акваторії Севастополя. Російські пабліки із царя та називають про затоплення підлодки «Старий Оскіл». Працював нібито дрон «Орка». Підлодка з росіянами в критичному стані. Триває рятувальна операція. Десятки тіл у воді. Про це наразі замовчують, пише телеграм-канал «Топор помсти». Залишки підлодки намагаються відбуксувати, щоб на ранок не було слідів і супутники. Не зафіксували це. Адже це повне фіаско. Скоріше за все, росіяни таки втратили цілу підлодку ракетоносій. Підступні удари з підводного човна з акваторії Чорного моря калібрами по центру наших міст має поставити крапку в остаточному знищенні всього російського флоту в акваторії Чорного моря, пише експерт Олег Онаця, далі мовою оригіналу. І насправді для цього в рамках ленд-лізу чи якось інакше потрібно придбати декілька підводних дронів, які являються передовим технологічним витвором зі штучним інтелектом. Ціна питання – 10 мільйонів штука з урахуванням того, що десяток таких штук здатні винести за одну операцію. Ось ворожий флот на Чорному морі. Після успішної рекламної кампанії «Хімерсів» можемо прорекламувати підводний дрон «Боїнга Орка». Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну протимінну, протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Підводний дрон розроблений за технологією «Ехо Вояджер». Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «Орка» з розмірами 16 на 2,5 на 2,5 метри, водотонажністю 50 тонн, вантажопідйомність 8 тонн і 600 кубічних метрів вільного внутрішнього простору з дальністю самостійного ходу. 10 460 кілометрів максимальною глибиною занурення 3400 метрів і швидкістю 14,6 кілометрів на годину. Маневрені безпілотники «Орка» покликані зробити революцію в безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в 10 мільйонів доларів, що дозволить дешево і сердито за допомогою декілька таких дронів знищити весь підводний і надводний Чорноморський флот ворога, який калібрами і оніксами кошмарить мирних людей глибоко у тилах. Підкреслимо, Михайло Жироков, український військовий експерт, вважає, що з тими ресурсами, що зараз є в Україні, можна лише обмежувати Чорноморський флот у плаванні у Чорному морі. Щоб його знищити, потрібні потужніша зброя, організація спеціальних операцій. Адже головна ціль – це Севастополь-Балаклава. Вони прикриті ППО і більшість ракетних ударів знешкодять. Усе, що зараз в наших силах, просто обмежувати росіян у плаванні в певній частині Чорного моря, саме в рамках 200 кілометрів. На таку відстань від узбережжя можуть працювати протикорабельні ракети «Нептун» і «Гарпун», зазначив експерт. Він додав, що ракети «Гарпун», які зараз надходять Україні, як допомога від США, це аналог України. Української ракети «Нептун». Свого часу СРСР скопіював її, а Україна вже на основі радянських розробок зробила «Нептун». Якщо дивитися в очі реальності, то «Гарпун» – це не суперзброя, якою ми зможемо знищити Чорноморський флот. Тобто, якщо хтось думає, що прямо з Севастополя ми зможемо потопити ворожі кораблі, це неправда. Тим паче, ці ракети, що нам передають, скоріше за все, архаїчної модифікації, поза як зняті з озброєння ще 2004 року. Це не сучасні варіанти, які використовують Велика Британія або США, пояснив Жироховим. Він вважає, що за наявності потрібної кількості ракет «Гарпун» Україна таки може потопити весь Чорноморський флот. Це стосується і підводних човнів, адже вони повинні випливати на поверхню. Якщо ми говоримо про комплекс «Гарпун», то в Україні він уже є, і як тільки почали активні розмови про те, що «Гарпун» передадуть Україні, з його дальністю 280 кілометрів російська ескадрилья одразу ж відійшла на 300 кілометрів від нашого берега. Але навіть наявність такого комплексу не дає гарантії розблокування портів. Уявіть собі, іде суховантаж, і російський корабель може приєднатися до цього конвою. Тоді у нього треба ще влучити так, щоб не пошкодити цивільне судно. А з ракетами «Гарпун» у нас є можливість потопити кораблі Чорноморського флоту. Були навіть розмови про те, що Україні потрібно надати ту кількість ракет, скільки у РФ є кораблів, плюс 10% про запас, пояснив фахівець. Але не потрібно забувати і про наші підводні та надводні дрони. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки. Лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!